міряться, гавкають та нападають. На Дніпропетровщині люди налякані кількістю агресивних псів. Бездомні тварини кидаються на перехожих, непоодинокі випадки агресії з боку домашніх улюбленців. Трагічний інцидент стався у Дніпровському районі місяць тому. Собака напала на 78-річну жінку та загризла її насмерть. Які подробиці вдалося з'ясувати в ході слідства, повідомила речниця обласної поліції Ганна Старчевська. Повідомлення до поліції надійшло 15 липня близько 10:30 про те, що о 9:50 в СМТ Обухівка собака, яка належить місцевому мешканцю, самостійно вибігла з вольєру на вулицю та напала на літню жінку. Внаслідок подій потерпіла, померла. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 119 Кримінального кодексу України. Власнику собаки було вручене повідомлення про підозру. Санкція статті передбачає від 3 до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той самий строк. Як правильно поводитися у разі зустрічі з агресивною собакою? Як правильно виховувати свого домашнього улюбленця? На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостем моєї студії. Це зоопсихолог Павло Кулик. Вітаю вас, Павле, рада вас бачити. Доброго дня. Тож, випадок, який стався в Обухівці, шокував усіх. Що вам відомо про цей інцидент і як би ви його прокоментували? Я чув в соцмереж, що був напад канекорсу на літню жінку, там собака вибіг з території двору та напав. Як я можу це прокоментувати, я вам скажу. Я знаю дуже добре цю породу. Канекорсо – це небезпечна порода, це собака рицарів. Вони збивали рицаря з сідла коня раніше ще. Але люди, які цю породу собі заводять додому, усі, кого я знаю, віддають собі звіт. Мають виховувати, соціалізувати. Звісно. І усіх, кого я знаю, усіх собаки виховані. Чому собака напав, він просто так не нападе. Щось було, якийсь привід був. Або літня жінка на милицях. Або жінка голосно кричала, щось трапилось. Спровокувало щось. Щось спровокувало, що собака просто так не буде бігти. Не буде бігти з території двору та нападати. Тим паче на вашу думку, все ж у цьому конкретному випадку винний господар, чи це збіг певних обставин? Я вважаю, що це збіг обставин, тому що, зрозумійте, літня жінка. Вона вже не така сильна. Її, мабуть, певно, достатньо було пнути. Якщо собака лапою торкнулася цієї людини, вона просто впала, серце стало, та що завгодно було. А собака потім вже могла напасти. І таке буває. В те, що Кане Корсо біг з ціллю знищити цю людину, я в це не вірю відсотків на 90%. Тож ви стверджуєте, що таких собак тримати вдома небезпечно? Чи знову ж таки все залежить від виховання? Все залежить від виховання, тому що собаку, якщо правильно її виховувати з дитинства, вона буде служити вірою і правдою. Люди, які заводять таку собаку, це сильні люди. Вони знають, навіщо вони її заводять. Тож це оборона території. Або просто привід показати, що туди не можна ходити, я є член сім'ї, да? В мене є сім'я, її не можна чіпати, в мене є велика собака і нічого сюди ходити. Чому собака вибіг? Я кажу, я не знаю. Тому що якщо б я бачив цю ситуацію, я би вам прокоментував до маленьких речей. До речі, незадовго до нашої зустрічі тут у студії ми поспілкувалися з власником собак породи Кане Корсо. Це кінолог з Новомосковська Юрій Притков. Щойно ми бачили його на екранах і бачили його вихованців. Це 5 собак цієї породи. Так от він стверджує, що ці собаки дуже дружелюбні і виключає ймовірність нападу на людину. Знаєте,
кожен кулик своє болото хвалить. Я за свою собаку теж буду казати, що вона дружелюбна. Хоча у собаки є зуби, алло, люди. У собаки є кріпке тіло, у собаки є зуби, є очі, є ніс, бачити і нюхати. Якщо її щось дратує, а вона важить понад 80 кілограмів, і вона знає свої параметри, і якщо її щось дратує, а при неналежному вихованні, якщо собака вже себе проявив якось, що людина його просто злякалась. Коли він був маленький, ще там в 5 місяців, він запам'ятав, ага, я можу цим скористуватись. Як коли мені буде 5 років, якщо буде необхідність, я це зроблю. І у людини стане серце. Тобто собака може це зробити, а це як вона це робить і робить взагалі, це вже виховання. Собака залишилася без нагляду. Це погано. Тобто собака постійно дуже добре повинен бути доглянутим своїм господарем. Якщо він її не бачить, собака приймає собственне рішення. Виховання домашнього улюбленця, з чого би ви радили почати? Що робити тим людям, які вирішили завести собаку? Навчити поважати себе та членів своєї сім'ї. Тобто навчитися собаці казати ні, навчити собаку межами кордоном особистого простору. Тобто у собаки є зона комфорту. Вона повинна бути серед собаки. Собака не повинна лізти у межі зони комфорту людини. Якщо людина приходить додому, собака ставить свої лапи, я тебе не бачив давно. Це неправильно. Так не повинно бути. Але ж це вияв емоцій, і собаки, напевно, теж мають на них право. Так, але собака – це тварина, яка підлягає інстинктам. Є людина, у кої є емоції, людина, у кої є… Почуття? Почуття, так. Почуття. Людина вміє любити, людина вміє співчувати. Собака – це інстинкт. Один великий інстинкт. Тоді як соціалізувати собаку, як виховати розуміння того, що не кожен, хто проходить повз її двору, повз її будинку – це ворог? Собака повинна довіряти своєму власнику. Якщо в тебе є темперамент меланхолічний, от ти господар, ти хочеш собі кане корсу, вже як тема пішла, а ти меланхолічна людина, на тебе може хтось гаркнути на вулиці з людини, і ти будеш плакати і ховатись під дерево якесь. Такій людині собака така не підходить. От перед тим, як купити таку собаку, певно, треба читати або спілкуватися з спеціалістами, тому що спеціалісти знають, яка собака підходить твоєму темпераменту. Ряд питань. І все ясно. До яких фахівців ви би рекомендували звернутися от саме у питанні виховання домашнього улюбленця? І де таких спеціалістів шукати у Дніпрі? Та таких спеціалістів дуже багато. До мене часто звертаються люди, сімейні люди, одинокі люди, які вибрали собі там 3-4 породи, яка їм подобається. Це дуже гарний підхід. Вони прийшли, говорять, ось 4 собаки на стіл положили мені, фотокартки. І я такий, ага, оця цей собака не підходить, тому що він агресивний, тому що ти меланхолічна людина. А цей собака, ти холерик, вона тебе буде боятись. А ця собака вам ідеально підійде у сім'ю, у родину, де вас буде вистачати коштів, де буде вистачати часу, проводити час цієї собаки. Тому треба підготуватись. Це прекрасно, що є такі підходи, і ви допомагаєте людям визначитися. Це 3%. 3% людей, які собі хочуть собаку. 90% – це ті, хто вже вступив в лейну, пробачте. Це ті, хто вже потерпів від невдач. Вони самі захотіли виховати свою собаку, надивились інтернету, в них не вийшло, була ситуація, тоді вони вже біжать, допоможіть. А вони вже зламали цю собаку. І мені, як спеціалісту, вже треба Розкопати першу проблему. Це саме важливе. Перша проблема. Чому так трапилось? А потім вже по драбині йти і вбирати усі другі.
Собак яких порід ви не рекомендуєте мати вдома, які є небезпечними для оточуючих? Шановні, такого нема. Такого нема, тому що людина повинна ставити на ваги свої сили, як поратися з цією собакою. Вона вже знає, що тібетський мастиф – це дуже велика собака, це дуже агресивна собака, вона сильна. Але якщо в тебе є темперамент, ти можеш цю собаку приструнити. Це кангал. Це азіатська овчарка. От ця собака – це територіальна, їй господар навіть не потрібен, тільки щоб їсти дати. От тібетський мастиф. Якщо у тебе є діти, я цю собаку не рекомендую взагалі. Тому що вони можуть напасти на дитину. Вони можуть напасти на підлітка. Тому що їм щось не сподобалось. Вони дуже ревниві, дуже агресивні. І якщо ти даш слабкість якусь, як господар, десь маленьку, він запам'ятає, потім прийде і зробить тобі покість. Може мститися? Не може, буде. Буде, як він це буде робити? Якщо собаку цю били, от він щось зробив, як це проїсходить? Собака зробив щось, згриз тапок. Прийшов господар цим тапком, пописку надавав, і все. Собака запам'ятав і з'їв вже пів автомобіля. З'їв пів автомобіля, господар взяв велику палку і цією палкою набив собаки пику. Собака запам'ятав і згриз його дитину. Це було. Такі жахливі речі ви розповідаєте, але про це дійсно важливо знати. А все ж які породи є найбільш дружелюбними, особливо по відношенню до дітей? Біла швейцарська вівчарка. Дуже добра собака. Це собака, яка сімейна, вона крута в вихованні і вона геть без агресії. Так, хто в нас ще є? Голден ретрівер, лабрадор. Це собака орієнтована не на напад на дич, вона мисливська, а вона на подачу битої птиці. Французький бульдог. Якщо він правильно вихований, він теж кусається, а якщо він правильно вихований, він крутий. Ілі мальтипу. Мальтипу – це взагалі метис. З виду така маленька, дружелюбна собачка. Це модний метис. Вони великих грошей стоять. Ця собака, от як гуляють по вулиці, ми бачимо біля гаражів, метис. Це дворня. Те ж саме і мальтипу. Але це дуже грамотна селекція. Грамотна селекція пуділя і мальтійської болонки. Якщо і там психіка у батьків гарна, то виходить дуже крута собака. І їх беруть у сім'ю для дітей, для подорожі, для відвідування закладів. Тому що в мене є собака, я буду, як раніше був тамагочі, буду за тобою. І хотілося більш детально поговорити про те, чому, власне, собаки нападають. Давайте почнемо з домашніх улюбленців. Які основні причини? Тому що собаці щось не подобається. І собаці захищає свою територію, наприклад. Ну, не зовсім так. Собаці це було дозволено. Я вже казав, дозволено було порушувати кордони людини. А от наскільки вона вже собі дозволяє їх порушити, в цьому винувата людина. Тобто, якщо собака підійшла і голосно просить в тебе їжу зі стола, ти їй даєш. Вона така крута. Вечором ще підійду. Потім вона підходить і лягає до тебе у ліжко. Ти такий, ок, лягає. Потім у тебе конфлікт з чоловіком або дружиною, тому що собака заважає вашому особистому життю. І ви бігаєте там по різним кімнатам від собак. І це порушення кордонів. От як господар дозволяє порушити собаці ці кордони, от настільки вона і нагла. Дякую вам за відповідь. А безпритульні собаки, чому вони нападають? Як часто нападають? Які причини? А ось безпритульні собаки захищають свою територію. І є багато людей, я вже сварюсь з ними постійно.
Тому що якщо бачу біля під'їзду бабця якась виходить і дає собаці безпритульній їсти, то собака захищає це місце. Якщо буде інша людина проходити, а цей собака буде тут їсти, він може напасти. Тому я рекомендую усіх, якщо ви хочете проявити милосердя та дати собаці поїсти, дайте десь там, де менше ходить людей. І вони там будуть їсти собі і охороняти свою територію. До речі, ми запитали у мешканців Дніпра, чи знають вони, як поводитися у разі зустрічі з агресивною собакою. Пропоную послухати опитування, після чого зробимо роботу над помилками. Зараз. Та нельзя смотреть в глаза, чтобы она не увидела страх в глазах. Собаки очень реагируют на это. И бежать это точно нельзя. Она сразу нападает, она решит, что она с вами, вы с ней играете. И она начнет бежать, и тем самым, так сказать, может быть, дразнить еще больше. Ну, мне так кажется. Нельзя на нее махать руками, палками, я думаю, нельзя. Спокойно надо уйти. Все. Ну, лучше обойти сторону. Треба зупинитися і стояти. Захисний інстинкт, мабуть, зробить своє діло. Ну, буду намагатися її відштовхнути від себе. Ну і, звичайно, звернусь до лікаря. Я взагалі собак не боюсь. Собаки чувствуют, когда їх бояться или ненавидят, поэтому они могут нападать. Ну, стараться не к ней агрессивно не относиться к собаке, потому что она чувствует агрессию и может напасть. Как бы успокаивать ее, спокойно разговаривать с ней. Стоп, нападали. Я ще з цим дитячим самокатом відбувалася. Треба, щоб була миттєва реакція, щоб себе захистити. Ну, от я ось так от самокатом, тому що в мене дитина стояла позаду мене, страх він. Ну, його неможливо контролювати, ти боїшся і все. Ну, треба, ну, як мінімум, себе захистити, щоб вона тебе на тебе ззаду не пригнула. Так, я так вважаю. Я зупинюсь, постою. Ну, я не думаю. Я не боюсь, і в мене не виділяється це. Адреналін? Адреналін, чесно. Чесно, в мене чоловік собак боявся, страшно було побачити їх. А я собі спокійно. І вони... Тож махати не можна ж на них, звісно. Ну, бігати теж нельзя. Та, ти не втечеш. Я тим більше. Я ось недавно йшла, і біжить на роботу. Тічка! Сучка така слабенька, маленька, штук 5 отакенних. І летять. Думаю, ну і що? Я собі йду спокійно. Вони добігли до мене трошки, вроді як чуть-чуть приостановились і пішли собі далі за нею. Тут я не боюсь. Для мене це питання не актуальне. Тож, не дивитися в очі, завмерти, не втікати, що із цього реально працює. Забавні люди, забавне інтерв'ю, але люди як вміють, так і захищають. Це їхня реакція. Якщо їм це допомагає, нехай так і робить. А знаєте, в чому секрет? Вони впевнені в тому, що вони роблять. І якщо собака відчуває, що ти впевнений, то хоч танцюй. Хоч на руках ходи, на голові стій. Якщо собака чує від тебе впевненість, вона тебе не буде трогати. Якщо ти боїшся собаку, то навіть якщо ти візьмеш палку, самокат, як то казали, це вже зряда. Це крайнощі? Це крайнощі, крайнощі. Але воно допомогло людині. Тобто собака побачив предмет, а людині це дало впевненість. У мене є самокат, зараз я тебе наганяю цим самокатом. Розумієте? Тому підходити к цьому питанню, якщо ви вже знаєте, що там можуть бути собаки, трішки впевніше. Вона собі біжить, хай біжить собака, вона біжить своїх справ собачим. От як бабуся казала, що в неї там свадьба не, собак. Так. Адреналін у неї так. Не виробляє, не виділяється. От, а собака адреналін теж чує. Так. І адреналін на собаку від людини впливає так, що собака боїться його. Вона розуміє, що в тебе є міць, є сила. Якщо це страх, а він теж, він інакше пахне, то собака може на тебе звернути увагу. Вона бігла собі за м'ясом до сусіда. Така, ого, ти мене боїшся, зараз я тебе наганяй. Це розвага. А потім поїм м'ясо. Воно ж там лежить, мене чекає. Я рекомендую
до собак, якщо ти бачиш собаку, ти йдеш, бачиш, вони бігають, краще не чіпати. Якщо вона на тебе гавкає, саме круте, що я робив особисто, зробити вигляд, що ти щось підіймаєш. Що ти щось підіймаєш? Але там... чи не вхопить вона за шию у цей час? Та це ще робиться на відстані. Ага. Собака, в принципі, до вас підходити близько і не збирається. Якщо ти вже показав, що ти слабкий, що ти біжиш від неї або намагаєшся махати так от руками і рухомо вигляд, що щось підіймаємо, це щоб вона зрозуміла, що можливо це каміння буде, так? Так, і... тому що собаки навчені. Навчені, бродячі собаки навчені, що в них може щось прилетіти, тому що людина це колись робила. А це передається селекційно. Ось і все. І собаку ви взяли камінюку, зробили вигляд, що ви її кинули, і собака побігла. А ще й трьохповерховим зверху, іди звідси, і буде круг, і вона не підійде більше до вас. Поки ми з вами спілкувалися, у нас назбиралося декілька запитань від наших телеглядачів. Ми деякі покажемо вам і озвучимо. Тож перше запитання. Останнім часом наша собака змінилася у поведінці, стала агресивною стосовно господарів. Собака здорова, щеплена від сказу. Що ви порадите? Причину треба знати, треба розмовляти з ними, тому що собака просто так не буде. Не буде змінювати свою поведінку. Або її чогось позбавили, вона їла м'ясо баранини, а стала їсти птицю. Вона не задовільняє її потреби, і вона показує, усіляко показує господарі, що це не так. Або з'явилась інша собака, або з'явилась кішка, або дитина у сім'ї, або хтось з родичів приїхав. Тобто треба розбиратися більш детально в кожній ситуації. Звісно, тому що не буває однакових ситуацій. Тобі собаці одній подобається, щоб приїхала нова людина, її треба зализати, а іншій не подобається. І ще одне запитання маємо. У нашій родині троє маленьких дітей. Плануємо завести собаку. Яку породу порадити, щоб було не дуже клопітно, а головне – безпечно? Теж дуже індивідуально. У них троє дітей. Який возраст? Скільки цим дітям? Як, чим вони займаються? Чим займається ця родина? Чи матуся сидить з дітьми? Або тато сидить? Це, напевно, більше питають про ту дружелюбну породу, про яких ви вже згадували. Але якщо в них троє дітей, маленька квартира, куди їм БШО? Куди їм брати білу швейцарську вівчарку? Французького бульдога пісь візьмуть. І все. І буде їм щастя. Буде четверта дитина в один. Якщо вони до цього готові, пускай беруть. І ще одне запитання. Встигаємо обговорити на завершення. Маємо двох котів, хом'яка і папугу. Діти просять собаку. Які породи собак зможуть вжитися з нашими домашніми улюбленцями? Усі. Усі собаки, якщо з маличку навчити кордони. Якщо у родині є інші тварини, там, морські свині, там, міні-піги, пітони, будь-хто. Вчити треба собаку. Виховувати, соціалізувати. Собаку і людину. От, якщо оці поєднати дві особистості, тоді буде отакий результат. Ніхто нікого їсти не буде. Я дякую вам за вичерпні відповіді. Наостанок хочу запропонувати вам бліц, так як ви у нашій студії вперше. Трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто. А давайте. Чи нападали на вас коли-небудь у житті собаки? Так. Сподіваюся, не кусали? Кусали. З яких обставин це сталося, розкажіть? Починаючи з навчання. Починаючи з навчання кінологом у місті Золочів Львівської області. Тому що я не знав, що таке собака ще. Мене направили туди від військ здобувати кваліфікацію. Я не знав, хто такий кінолог. Я так мав певне якесь. Я був впевнений, що це щось пов'язане з фільмами. Я вам правду кажу, це не жарт. І така ситуація склалася, що мені не дали собаку в військовій частині. Тобто там сказали, приїдеш туди, там тобі дадуть. А там сказали, що тобі повинні були дати собаку там.
Так сталося, що я купив там собаку собі цуцика, тому що, ну, вже ж приїхав навчатись там. І ця собака мене вкусив перша. Чи є у вас домашні улюбленці? Якщо так, то які саме? Є в мене в нашій родині з дружиною веймарська легава та французький бульдог. Ви зоопсихолог. Що це за професія? Все ж ви більше допомагаєте тваринам чи їхнім власникам? Це перекладач. Це перекладач з мови собак до мови людей. І навпаки, з мови людей до мови собак. Навчання відсотків 80 – це людина, 20 – це собака. Наступне запитання з родзинкою гумору. Якби до вас на прийом привели слона, якою би була ваша реакція? Я був би в шоці. Але я б викрутився. Я б навчив би його сидіти. І я впевнений, що це б в мене вийшло. Тобто кожну тварину, ви вважаєте, можна чомусь навчитися? Яка, звісно, правильно, звісно. За хоботок пощупав, сидіти, і він сів. Які домашні улюбленці з ваших власних спостережень найбільш емоційні? Чи вміють тварини, як люди, плакати і сміятись? Ні, не вміють. Це інстинкт. Вони вміють бути корисними для людей. А людина сприймає так, йому це хочеться. Якщо собака себе там вуха свої склав і очі підійняв, людина думає, що вона плаче і сумує. Ні. Вона хитро просить щось поїсти або погуляти. Дякую вам за цей бліц, дякую за розмову. Я нагадаю, зоолог Павло Кулик був гостем моєї студії сьогодні. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».